У жорцю з незвичним ім'ям Сілард 40 років. З них половину грає у футбол. Спочатку в юнацьких командах, потім на дорослому рівні. Зараз грає за ветеранів. Без футболу не може. Тому не просто грає, а й голи забиває. Спорт – це життя. Зупинятися в спорті ніколи не можна. Ну, тобто я так думаю, що це всі граючі, яким тепер на полі і по 50 років, підтверджують, що і грати в футбол треба, і спортом якимось займатися треба. Своїм прикладом Сілард Феєш доводить, вік спорту не завада. Досвідчені закарпатські футболісти називають себе з гумором – ветеранами спорту. А ось на матчах гумору не місце, на полі вирують емоції, а кількості забитих голів можуть позаздрити деякі молоді команди. Зараз саме завершується чемпіонат області серед ветеранів. Звання чемпіона виборюють команди з Ужгорода, Мукачева, Берегова, Тячева. У першій підгрупі ігри завершилися ефектною перемогою команди Ужгорода над гостями з Тячева – 4-0. Тепер команда з обласного центру готується до плей-офф. Шанси, вочевидь, високі. Спортсмени зіграні та технічні. За цю команду грає і голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран. Каже, футбол в області, без сумніву, головний, наймасовіший вид спорту. Відносно других областей Закарпаття на дуже високому рівні. Буквально тиждень назад Мукачево плюс 50 вік виграли чемпіонат України. І тому тут дитячому і загальномасовому футболу є чому повчитися. На майстерності тут сильно не наберешся, а бажання і точності тут можна повчитися молодим. Головні ігри цього ветеранського турніру проходять на найкращому міському полі – муніципальному стадіоні «Автомобіліст». Нещодавно його відкрили для всіх охочих після капітального ремонту. Завдяки меценатам тут чи не найкращі умови в Ужгороді – безкоштовний вхід та перспективи розвитку. Також граю в футбол і мені приємно, коли мої друзі, мої колеги грають саме в футбол, тому що це є хорошим прикладом для наших дітей, для молоді. І ми тим самим популяризуємо здоровий спосіб життя. Мені дуже приємно, що сьогодні саме на стадіоні, який ми реконструювали, це стадіон «Автомобіліст», який є зараз власністю громади нашого міста, і мають можливість грати не тільки діти в футбол, не тільки професійні спортсмени, а й любителі. Уже незабаром завершаться останні матчі групового раунду. На черзі півфінали та фінал чемпіонату області серед ветеранів.